Чимало смачних страв може запропонувати нам господині села Крупове, що у Дубровицькому районі. От і сьогодні разом із господинями ми спробуємо приготувати страви саме із картоплі, яка вважається другим хлібом, правда ж? Адже її можна і запікати, її можна смажити, можна варити, ну будь-що з нею робити, правда? Що ви нам сьогодні запропонуєте зробити? Зараз будемо робити бульбляну запіканку. Запіканку, так? Картопелька є, цибуля, чесник, листочок, перчик і олійка. Я так розумію, що її треба натерти на тертку, на так? Тертку, крупну так, таку, так? Крупну тертку. То Ніна Іванівна буде нам допомагати. Так, буде допомагати. Аби швидше справа йшла, так? Боже, вже піч вигорає, то треба скоренько. Так, то я тоді буду цибулю різати, а я чесничок. Аби чесничок, так? Добре. І ось так от разом усі ми будемо робити запіканку, аби швидше на справа йшла. Часто готуєте таку запіканку? Готуємо. Готуєте? Бо всі люблять. Так? Ну так, це ж другий хліб, правда, це картопелька вважається. Так. Цього року урожай картоплі був чи маленький? Так. Да. Ви знаєте, що й нема де продати. Нема де продати. Вродила на славу, так, картопелька? На славу вродила, так. То ви будете терти чесничок уже, так? Я тру чесничок. А я знаю, що ви, Ніна Іванівна, і ви, Олена Павлівна, разом вже ж в ансамблі, так? Так, дві солістки, так? Ага, то може поки ми отут таку робимо щось, то може заспіваєте нам якоїсь такої заспіваємо, пісеньки? Заспіваємо, чого ж ні? Ну, заспіваєте? Заспіваємо. Щоб швидше справа йшла у нас. Дала мене маті замужну одою, у вас цибуля, я вам скажу. Сльози лються. А в нас, хто плаче, то ми співаємо йому таку пісню. Яку? Не плач, Мазепо, не повеземо далеко. Ну то що, може вже будемо викидати оці всі інгредієнти? Так, добирає останню картоплину. Бачите, як швиденько в нас справа пішла. І з піснею, правда? І з піснею допомагає. І ще й помогли. Ніна Іванівна помогла. То що тепер? Куди? Сюди викидаємо цибульку. Викидаємо цибульку. Перемішуй, Ніна Іванівна. Ніна Іванівна. Так, цибулю, перчику. Так, солі. Солі. Ми будемо вам помагати. Ви у нас будете основна господа. Ще солі, правда? Лісточку треба? Ще чуть-чуть. Ні, не треба. Там положимо потім деку. Чесничок додали теж. Солі додали. Так, все. Додали, все. Здавалося, багато інгредієнтів не треба, правда? Ну, картопля, сіль, перець, чесник. Ну, все. Угу. І зараз беремо деко. Так, і що, з олійкою змасити? Так, візьміть, Олена Павлівна, вам зручніше. Так, воно ж треба, потім ще повесі полім, щоб жовтого. Знаєш, було трохи соку. А скажіть мені, а ви часто так разом готуєте страви? Часто їздимо виступати, часто готуємо. Гостей приймаємо, то часто готуємо. Так, і на весілля нас приглашають. Ось так. І тепер викладаємо на деко, так? На деко. Якщо не піст, то можна помазати і ще яйцем. А так піст, то яйця не можна, то просто так. Все. Ще зверху, так олійкою? Так, зверху. Так, воно вже таке. І все. І все. Все, все. І будемо вставляти. Вставляти в піч. Жар вигорить. І можна ставити до печі. Піч, так. Запіканка картопляна.
Картоплю обібрати, стерти на крупні терці. Порізати кубиками цибулю, подрібнити часник. Додати їх до стертої картоплі. Суміш добре перемішати. Посолити, поперчити і викласти на деко змащене олією. Якщо нема посту, то зверху картоплю ще можна помазати яйцем. Випікати у печі протягом 45 хвилин. Ну і з картоплі ви ще можете запропонувати ще одну страву, яка, я знаю, досить популярна тут у вас у селі. Бульбляники. Бульбляники. Ну що ж, давайте будемо робити бульбляники. Яка треба саме картопля? Варена і сира. Варена в мундирах, але почищена і потерта, і сира на тертку потерта. Угу. Ну що ж, то приступимо, так? І сало треба, бачу, порізати буде. Сало на шкварки. Сало на шкварки, так? Так. І цибулька теж. Цибулька порізайте. Угу. І цибульку теж порізати на такі от кубички знову. Дрібненько так порізати. Ну що ж, в мене сьогодні така участь, я буду різати цибулю. Може, ще якою заспіваєте мені пісню, щоб мені веселіше було різати ту цибулю? За широким Дніпром, під високим дубом розставалася козачка з хлопцем чорночубим. Ой, козаче, любий мій, не їдь на війнольку, покладеш на чужині свою головоньку. Ой, да, ой, да, да, ой, да, ой, да, ой, да, да, ой, да, покладеш на чужині свою головоньку. Цибульку нарізала, чи ще другу половинку хватить, треба? Хватить, так? Сало, так? Так, чесничка ще. Ага, ще чесничка, добре. Порізати його теж, так? Угу, дрібненько. Угу. Скажіть, ну, а оці бульбляники, то така давня страва, ну, ще, може, бабці готували, так, ваші, так? Це дуже давня страва, це ще наші бабці. І баба розказувала, що її мати так готовила. Mm-hmm. І ви знаєте, як їсти, ото спечі ці бульбляники, нагадує смак дитинства. Ну, я думаю, правда. Адже пісня. Бо мати ж готувала. І мама нам готувала, ну, правда? Бабця готувала теж. Ось так, чесничок теж на дрібно-дрібно ріжемо. Так. Угу. Тепер до цієї картоплі так звареної. Додаємо так? Сиру картоплю. Угу. А шкварки пішли вже в піч. Ага, ви вже поставили. Щоб піч не вщати. Бачите, як ми сьогодні вправно разом із двома господинями готуємо страви. Солі. Солі. Солі, цибуля, чесник. Вже готове, все готове. Так, ви додаю, так? Так, додавайте цибулю. Чесночок. Кожен додасть свій запах, правда, це інгредієнт? Угу. Перчику. Перчику. Ця страва теж швидка в приготуванні, а правда? Так, і так, смачна. Так. Яйце треба ще сюди чи не треба? Якщо піст, то не треба. Не а не якщо треба. Таку, то можна. Можна й дати. Варне, що, і борошно ще, і борошно, так? Прошу. Борошно трошечки. Дві ложечки борошна, так? Угу. Угу. Чи може ще дві, трошки? Дві, три, так, є, щоб воно густіше було. Ми просто тут по рецепту будуть зробити, як два рецепти. Ну, картоплі вареної і сирої має бути порівну, так? Порівну. Наприклад, якщо ми беремо кілограм картоплі, то 500 грам вареної і 500 грам сирої картоплі, так? Угу. Мабуть, що ще треба борошна, правда? Я куштую на сіль, бо я люблю, щоб по смаку було. Трошки ще додавити солі. Ну, додавайте. Багато. Так, і будемо на що викладати? На і деко. Будемо на деко. Так. Деко смажуємо олійкою. Деко ви трошки протопили, щоб нагрілося, так? Так, угу. Так. Ще олійки чи достатньо? Я ні, думаю, що хватить. Ну, тут ще треба, дівчата, трохи цибулі до шкварок. До шкварок, добре. То я тоді доріжу ще цибулю, так? Так, до шкварок цибульки. Ого! Ох, яка краса! То я ще доріжу цибулі. Олена Павлівна вимішує картоплю. Вимішую, да? А Ніна Іванівна займається салом, шкварками. Так. Угу. І в нас так справа буде йти швидше набагато. Кидайте цибульку. Угу.
Ось так, все. І хай собі там тушкується. І давайте, дівчата, скоріше ліпити бульбляники. Картопелька готова, сало вже засмажилось, так, засмажилось. Будемо ліпити бульбляники. Бульбляники, так. Угу. Бо руки в борошно мочаємо, так, і ліпимо. Небагато треба. Угу. І такі кругленькі бульбяночки. Щось в мене борошно. Треба більше борошна, так? Mm-hmm. Ось, і такі кругленькі робимо. Пили останнього бульбляника і тепер можна відправляти до печі? Так, звичайно. Давайте. Хай їдуть. Ну, ви будете головною на Ніна Іванівна, так? Так. Хай їдуть. Піч уже нагрілась, добре, піч, правда? Піч дуже гарно нагрілася. Угу. Аж далеченько туди відправляємо, так? Я і... потім перевірю, чи воно, як воно там. Видно, що... Ось, і запіканку туди, так? І на скільки часу ми відправляємо до печі туди? Ну, десь 45 хвилин. Картопляники. Охолоджену, відварену у мундирах картоплю почистити, потерти на терці. Сиру теж натерти і змішати із звареною картоплею. Порізати кубиками цибулю, подрібнити часник і додати до картопляної маси. Всипати борошна, посолити, поперчити, знову все перемішати і формувати картопляні пиріжки. Викладати їх на деко, змащене олією. Випікати у печі протягом 45 хвилин. Спечені бульб'яники присмажити шкварками. З господинями села Крупове Дубровицького району. Сьогодні ми приготували ось такі от бульбляники та запіканку картопляну. Вдались, на вашу думку, ці от наші страви сьогодні? Так, я думаю, не вдалися. На здоров'я, пробуйте, куштуйте.